Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр фінансів Марченко заявив, що він не розуміє, чому це військові купують речі власним коштом. Вони, мовляв, щодня на сектор оборони 5 мільярдів гривень виділяють, пише військовий. А отут я підвис. Тобто весь 2022 рік я на фронті ППЛ «Авалькірія», на яких ми літаємо, купили волонтери, в тому числі фонд Порошенка, «Матріц-300», на яких ми літали, купили волонтери, «Мавіка», на яких ми літали, купили волонтери, автівки, на яких ми їздили, придбали волонтери, ремонтували ми за їх свої кровні, скидалися. Заправляв я машину кілька разів за власні, генератори для нас купували волонтери, в тому числі фонд Порошенка, напарнику моєму літню форму не видали, як таке, носив свою власну, ліску я собі купив, мені видали її лише місяць тому, та оно зараз зарядні станції, планшети та бензопили для моїх побратимів я кошти збираю серед читачів, а міністр досі не в курсі. Він в Україні часто буває, а можна міністра на місяць привезти на фронт, в будь-яку піхотну роту, він так багато нового дізнається, от Борислав Береза в той же час пише наступне. У Мінфіні поки що не знаю, де брати гроші на продовження мобілізації, заявляє міністр фінансів Марченко. За його словами, для початку потрібно дати Генштабу та Міноборони можливість знайти підходи у цьому питанні та запропонувати рішення, як вони бачать оптимізацію діючих витрат, бо Україна виснажила внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. Так, це ЗСУ потрібно шукати фінансування. Що ще потрібно робити військовим? Може ще побілити кабінет міністра, в кабінеті, мабуть, трохи поплавилось. Марченко не прокоментує скоротити витрати на офіс президента. Марченко не пропонує скоротити витрати на серіали і шоу друзів Зеленського. Марченко не пропонує вбити контрабанду та контрафактну торгівлю цигарками. Марченко не пропонує секвестр бюджета. Ні. Він пропонує військовим шукати варіанти. Тепер я бачу все. Очікуваний рівень міністра з уряду Зеленського. А ось як відповідає на незручні питання Умєров. Ну то що, питання ще будуть? Повністю екіпірувати? Все ж таки це питання дійсно. Всі спланували на 2024 рік, як вже було сказано Главковим Англіша. То ми все спланували. Далі деталі не хочемо входити. Що спланували, як ми будемо це робити. Дивіться, люди, які зараз вже йдуть в військкоматів, ми бачили це навіть на дорогах Києва, все одно. Просто міністр має забрати. Запевніть, що їх вдягнуть, екіпірують. Це не... Звідки брати гроші? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.